ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий день. Сьогодні в Україні вшановували загиблих у Другій світовій війні. Цей день встановлено на згадку про початок німецько-радянської війни, яка забрала десятки мільйонів людських життів. Миколаївці зібрались біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. О 10-й годині – хвилина мовчання. Кладуть вінки до пам'ятника ольшанцям, до вічного вогню та на могили загиблих десантників. У Другій світовій загинув кожен п'ятий українець. Гітлерівці зруйнували 250 сіл. Історики досі працюють над уточненням даних щодо загиблих у цій війні. Анатолію Яковичу було 17, коли почалась війна. Жив тоді в Краснодарському краї. Працював я в колхозі. Працював я в колгоспі і пас дійних корів. І якраз о 10-й годині пригнав на дойку. І тут чую, по радіо виступав В'ячеслав Михайлович Молотов про те, що німецькі війська перетнули кордон і наші війська відступають з великими втратами. Я додав собі, щоб піти на фронт. Я фактично 27-го року, мені 17 було. Але я собі додав 2 роки, щоб піти на фронт захищати нашу батьківщину. Ніяких документів не було, ні паспорта. Сказав, і мене призвали. І пішов служити. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові триває всеукраїнський вишкіл «Нащадки вільних». В рамках цього заходу Миколаївська обласна школа «Спас» влаштувала для учасників бойові ігри «Козацький грай». Підлітки з 13 областей України випробовували себе у сліпому бою мішками, штовхачі, шабельному та ножовому бою та колоді. Захід розпочали з бойового хороводу. Робимо вдох, вдох і стігаємося з криком-риком. Оце початок, значить, хлопці збиралися на гуляй-полі, утворювали козацьке бойове коло або бойовий вар, називається, бойовий котел ставлять. Значить, вони бралися за руки, що символізує єдність товариства. Вони двигались по сонцю і били ногами в землю. Ну, це вони пробуждали цим землю. Точно так же вони казали, коли били в землю, казали козацьким риком. Вони пробуждали небо. І таким чином вони пробуждають природу, щоб всі бачили, що на цій землі є такі славні лицарі, козаки, і що вони тут є, і вони хазяїва цієї землі. Для учасників облаштували 6 локацій, де грали у козацькі ігри. Хлопці та дівчата – окремо. Потрібно, ну, як ви бачите, оту палку здорову, колоду називаємо. І треба за неї не бійся, якщо відпустився, програв. Вийшов за коло, програв. Треба до тих поражати противника, поки він не вийде за коло. Просто викручувався як мог. Ще одна козацька гра – сліпий бій мішками. Перемогу в ній здобув 14-річний Сергій. Хлопець розповідає, такі вправи тренують витривалість та спритність. В цій грі вам зав'язують очі, дають мішок, і ви повинні вдарити супротивника хоча б один раз по будь-якій ділянці тіла. Я більш всього старався почути, де він йде, куди він наступає і де розмахує. На двох окремих локаціях розташувалися дівчата. Вони грали у хвости та шабельний бій. Організатори розповідають, в козацькій громаді у жінок своя місія. Жіноча специфіка – це теж бойова специфіка, але більш тендітна. Ми завжди навчаємось через танці. Тобто всі рухи бойові були вивчені через танці. Будь-яка зброя, яка використовується в сучасному побуті, може бути, наприклад, будь-що, навіть хустинка може стати зброєю.
Тобто вірне використання дівчата з маличку раніше знали, як використовувати на кухні сковородку і як використовувати її для захисту себе та своєї родини. Організатори вишкіл розповідають, такі патріотично-виховні заходи вчать молодь базовим поняттям тактичної оборони та знайомлять з правилами поводження зі зброєю, загартовують бойовий дух. Головне – це те, що діти повинні відчувати гордість за те, що вони українці. Бо ну, ми різних національностей, да? Є болгари, є поляки, є русські, да? Але ми всі українці. Ми живемо на Україні, ми любимо цю країну. І ось це головне, що вони повинні забрати з собою після заходу. Це фундамент. Поверх – вміння вижити, вміння допомогти близьким, вміння бути лідером, якщо трапилось якесь лихо. З 13 команд на півфінал пройшли 6. Вони змагатимуться за можливість представляти Україну на міжнародному вишколі «Нащадки вільних» у серпні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщина. У Миколаєві у виставковій залі міського палацу культури і мистецтв відкрилась виставка арт-студії «Акварель». В експозиції 8 робіт керівника студії Миколи Сопільняка та 126 робіт 12 студійників. Всі вони різного віку та професій. Ця виставка стала для них іспитом. Сьогодні виставка – прекрасна виставка моїх студійців, які займаються вже 2 роки. Сьогодні виставка – прекрасна виставка моїх студійців, які займаються вже 2 роки. Тобто є частина людей, які займаються 2 роки, і частина людей, які займаються рік, півроку і так далі. Тут присутні натюрморти, гіпсові голови, портрети. Тільки нещодавно ось це ми ходили вже на етюди, тут на Нижньому Бамі, де вони малювали пейзажі. На етюди, тобто на Нижній Бам, там рисували пейзажі. Серед художників-початківців – Ганна Половенко. 20 років працює програмістом, розробляє програми для бюджетної бухгалтерії. Останній рік присвятила малюванню. Сталося так, що я з самого дитинства мріяла малювати. Але мати мені казала, що ти будеш це малювати, це от таке, це не робота. І я це закинула, цю мрію. Але в цьому році я побачила об'яву, що є студія така для дорослих, і я вирішила спробувати. І спробувала. І от за рік, за півроку роботи на цій виставці 2 мої роботи. Кожна робота – це відкриття себе. Всередині відчиняються одні дверцята, інші. І світ навколо, він стає іншим. Відвідувачі роздивляються роботи, фотографували їх. Серед гостей і Анастасія Зозуля. Мені дуже подобаються подобні виставки, бо вони дуже різноманітні і мають різні жанри. На цій виставці мені подобаються найбільше роботи автопортрети та морські бризи. Мені найбільше сподобався портрет Вікторії, автор Сопільняк, бо він різноманітний. Мені дуже подобаються морські пейзажі, а тут так точно передані характерні риси автора портрета. Виставка триватиме до 30 червня у виставковому залі міського палацу культури і мистецтв. Євгенія Голуба, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. О 17:00 на вас чекатиме більше подій та наша ведуча Наталя Забазнова. Гарного вам дня!